Травматолог Костянтин Войтюк готується оперувати 14-річну дитину, в якої сталася побутова травма – перелом обох кісток гомілки. Каже, передана волонтерами Цедуга значно полегшить завдання. Це обладнання нам дозволяє бачити під час операції як статичну картинку, тобто використовувати як рентген-апарат. А також ця апаратура дозволяє нам застосовувати в динаміці. Ми бачимо, як проводиться фіксуюче устройство, куди проводяться ці гвинти чи там шпиці. Лікар каже, характерною особливістю, отриманої від волонтерів Цедуги, є універсальність. Застосовувати її можна не лише в травматології, але й, зокрема, при операціях на серці та судинах. У 2022 році в зв'язку з появою вогнепальних та мінних вибухових травм цей апарат дозволив нам шукати інородні тіла в тілах дітей, які потрапили під обстріл. Її однієї достатньо буде для вирішення питань, тому що вона і використовується тільки в операційних. Цедуга КІОС-1 передана лікарні в рамках спільного проєкту організації «Ротарі» та «Сіменс». Це обладнання вже декілька тижнів як приїхало в Миколаїв, ну, але ж певний час був потрібен, щоб його встановити, налаштувати і вже запустити в роботу. Сьогодні запускаємо в роботу. Вартість цього обладнання більше 2,5 мільйонів гривень. Так, з Siemens цей проєкт почали працювати ще минулого року, ну, але ж ви розумієте, потрібен час, щоб такі потужні речі, скажімо так, набували руху. За словами Артема Ващіленка, обладнання від Siemens також має бути доставлено в лікарні Дніпра, Харкова, Одеси та Києва. Миколаїв відкрив цей список. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.